Ту-ду-ду-ту-ду-ту-ду. Веселый кит для детей представляет. Бип-бип. Привет. Підйомний кран. Будемо чіплятися. Будемо чіплятися. Ох ти. Поїхали. Біп-біп. Ей, хлопці, куди ви поїхали? Я автобус. Дожину. Ой, таранився мотоцикла. Аварія. Що ви тут робите? Всі поз'їжджалися. Треба викликати поліцію. Що це таке робиться тут? Ай-яй-яй-яй. Треба всіх перебунтувати. Я їхав, нікого не чіпав, а тут з'явився автобус і бах! Так. Саме так і було. Ми тут розмовляли, а приїхав автобус і в нас втаранився. Неправда, я не навмисно, просто мене завели і пустили. Я отак приїхав, хотів акуратно і не зміг. А тут ще Сашка цей. Так, я все зрозумів. Підйомний кран. Так, полісмене, ти вільний. Їдь на будівельництво. Добре, я поїхав. Бетономішалка, ти що тут ще сидиш? Їдь на будівництво. Добре, я поїхав. Дякую, копа, що відпустили. Привіт, я теж поїхав. У-у-у-у-у-у-у.